Ранок сьогодні почався у сумчан зі смороду. Каналізаційні стоки заполонили півміста. Вони текли на декілька кілометрів по проїжджій частині й жахали нестерпним запахом сумчан. Що за порив і хто допустив смердючі ріки – у Сумах дивіться у сюжеті. Місто залила каналізація. Брудна вода текла від центру зайнятості аж до автовокзалу. Люди кажуть, був сильний порив. Смердючі потоки стали текти близько 8 ранку, якраз у той час, коли люди йшли на роботу. Я вийшла, що вода шурувала. Ще годину тому по вулиці Степана Бандери бурлив великий потік каналізаційних вод. Зараз тут стоїть неймовірний сморід. Люк, з якого текла каналізація, напіввідкритий. Автівки, які проїжджають повз, легко можуть потрапити в нього колесом. Тим часом у профільних підлеглих міського голови Сум Олександра Лисенка стандартна відмовка. Мовляв, у всьому винні люди. Там просто було засор самоплинної каналізації діаметром 500, яка повертає із Степана Бандери на Пушкіна, переходить Чорновола, забилась каналізація тряпками, викинули оттуда кучу-кучу тряпок. Виток нечистот зупинили, та сморід і люк так і залишився відкритим і небезпечним. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС.